Ваші Екселенції, чи єпископи, дорогі отці, дорогі учасники реколекції. Як ми чули в першому читанні, Бог створив людину і дав завдання назвати все по імені, все творіння, кожну тварину, котру забажав дати людині. Таким чином ми допомагаємо Богу у творінні. Мені дуже подобається цей образ, тому що пригадаємо собі, що ми від лона матері нашої вже були передбачені Богом і названі по імені, покликані і названі по імені. Хочу голосно і однозначно повторювати з Давидом, 113-м псалмом. Не нам, Боже, не нам, а Твоєму імені нехай буде хвала. Цими словами хочу прославити Бога за те, що діє в нас, що ми хочемо і виконуємо те, що Він, котрий нас покликав, дає нам завдання виконувати на славу Його імені. Реколекції, які завершуємо і в яких приймали участь, стали для нас переходом в світ Духу, в світ Бога. Мали вони за ціль духовно збудити і відродити нас до активнішого духовного життя, в центрі якого є сам Ісус Христос, найвищий священник. Виконуючи цю духовну дію, ще раз усвідомлюю і пригадую собі, що я є грішна людина. Усвідомлюю, що гріх і неправедне поверховне життя завдає рани серцю Ісуса, в якому я є улюбленим сином. Бог не терпить нічого нечистого. Тому кожен, незважаючи на заслуги і стан, гідний покарання. Проте Боже милосердя таке ж безкінечне, як і Божа любов, які ми досвідчуємо. Тому метою реколекції було заглянути в глиб душі, запливти на глибину і пізнати ступінь щастя в священстві. Це можливо лише будучи людиною, котра вчиться, як ми говорили, любити Бога перед усім, як найвище добро, яка вчиться ревно працювати в Його винограднику і черпати нових сил через молитву заради добра всіх, до кого ми є послані. Христос, проповідуючи добру новину, запевняє апостолів, що Він є з ними аж до кінця віку, і що в церкві, брами яку не переможе пекло, є наше спасіння. Таким чином, хочемо, як добрі управителі Господніх благ і вірні слуги, проголошувати Євангеліє, тобто добру новину бідним, утрудженим і знедоленим. Як це можна реалізувати? Реалізувати це можна, ставши Господніми воїнами і озброївшись в смирення, лагідність і вірність. У всьому уподібнившись до Христа, котрий є тихий і смиренний серцем.
а також через свідоцтво власного навернення і нової радості і сили Духа. З певним сумом повторюємо за апостолом: «Господи, добре нам тут бути». Проте повні рішучості, не зупиняючись, готові йти далі, так, як висловили своє бажання, відповідаючи єпископу під час свячень: «Хочу з Божою допомогою». Хай в цьому нашому рішенні будуть нам прикладом і допомогою наші святі покровителі. А Марія, мати священників і мати церкви, перша учениця свого сина і вірна слугиня Господня, яку з великою пошаною сьогодні вшановуємо, хай нам у всьому допомагає. Дякую Богу і вам за цю можливість і за цей час. Амінь.